Маленькій Вероничці лише 2 роки і 4 місяці, а вона вже з бабусею на пляжі. По-перше, ми повинні послідовно починати давати засмагати дитині, на сонечку тримати, тому що сонце може бути часом і небезпечне. Приходимо по пару хвилиночок. От сьогодні тільки прийшли, будемо зараз пару хвилин побудемо, та й підемо. Обов'язково головку треба накрити простеньким. Приходимо ми на наш пляж зранку буваємо, стараємося так до часу, до 12-ї або після години 4-ї-5-ї. Стараємося просто довго не знаходитись на сонці, щоб нам треба підготуватись до моря, то ми стараємося трошки загоріти. Капелюх має бути обов'язково. Проте не всі бабусі й молоді батьки дотримуються порад медиків, а це часто призводить до опіків шкіри та сонячних ударів. Уникнути небажаних наслідків можна, ретельно дотримуючись порад лікарів. Дитина має бути в натуральній тканині, в світлих тонах, не синтетичній, натуральній, підкреслюю, тканині. Дитина має бути в тіньовому якомусь місці і перебувати там. Дитина має вживати в достатній кількості рідини. Крім того, зараз дуже багато є різних захисних кремів. Їх також треба використовувати, коли дитина виходить на вулицю, щоб забезпечити шкіру дитини, тому що вона тендітна і ніжна. Дорослим також не варто нехтувати рекомендаціями медиків. Мають бути головні убори, це мають бути захисні окуляри, це має бути натуральна тканина, яка пропускає повітря до тіла, а також світлих кольорів. Влітку маємо пам'ятати, звертати увагу на наше харчування, вживати великі кількості рідини, звертаю увагу, це має бути проста вода, не холодна вода, кімнатної температури. Також вода не газована, виключається з раціону ці соки, що продаються, а краще, якщо ви полюбляєте соки, то це має бути свіжо вижатий сік. Крім того, рекомендується гарячий чай в теплу пору року. З харчових продуктів це виключаються жирні продукти, це м'ясо, всі жири. Краще споживати фрукти і свіжі овочі. Людям із хронічними захворюваннями лікарі радять більше часу перебувати у приміщенні і якомога менше потрапляти на сонце. А тим, хто має на шкірі пігментацію, необхідно ще й проконсультуватися з онкологом. Хочу сказати, що не дуже зараз треба там загорати. Різні пігментні п'ятнишки, які спочатку нібито доброякісні, а потім переростають в злоякісні. Пігментні утворення шкіри, які ні в якому разі не можна видаляти без загальної анестезії і не можна видаляти без морфологічного дослідження. Тому що іноді якась пігментна плямка, яка вважається нічим таким серйозним, може позбавити життя. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.